Тищенко. Волонтер, яка дуже багато допомагає АТО, вона вже, наскільки я знаю, доктор наук, дуже цікавий автор і людина. З нею навіть познайомився. Ми були в Києві, я зустрівся з Андрієм Сенчем і попросили познайомитися зі своєю сестрою. Ну, назвала сестра. Він привів її, вони, коли проважали до залізничного вокзалу, Женя прочитала вірш. Я попросив Женю, вийшли на нього, будь ласка, це пісня. І коли прийшов вірш, я буквально взяв його і заспівав. Це було досить недавно. Осінь славянства з Русі, Бориса Глеба. Мы говорим про Гегеля и Христа. Наши подвалы пахнут подпольным небом. Рядом друзья и совесть у них чиста. Все они здесь, Есенин, Бодлер, Высоцкий. Вышли из рая водку. Это ночь, наши подвалы пахнут подпольным солнцем, а наверху царит мира ночь, ночь. Право остаться левым вылазит боком, вечность горчит вином. Подколанский сыр, наши подвалы пахнут подпольным богом, а наверху дуреет безбожный мир. Где ты, цветочек аленький, семицветик, где вы, крутые красные фонари в наших подвалах нам? Ничего не светит, вот почему мы светимся изнутри. Осень славянства с Руси, Бориса Глеба. Осень славянства с Руси.